Діти, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Все оживає, розквітає. Люди починають саджати дерева, кущі, квіти, городину. Я сьогодні вам покажу, якими способами можна висадити квіти. Подивіться, якої квітки це насіння? Так, правильно, це чорнобривці. А це якої квітки насіння? Фіалки триколірної. Подивіться, а яке насіння у чорнобривців? Воно тоненьке, довгеньке. А у фіалки триколірної яке насіння? Так, воно кругленьке, маленьке. Давайте пригадаємо разом, що потрібно для росту рослин. Потрібен ґрунт, світло, тепло, поживні речовини, повітря та вода. Коли на вулиці ще мало тепла, можна насіння квітів висіяти в лоточку. Будемо висівати насіння квітів чорнобривців та фіалки триколірної. Що нам для цього потрібно? Ґрунт, паличка, лійка з теплою водою та насіння. Беремо паличку, робимо неглибоку борозну. В давнину люди вважали, що коли щось сіяли, промовляли добрі слова для того, щоб урожай був гарний. І ви також можете промовляти. Проростайте наші квіти, ми вам будемо радіти. Проростайте наші квіти, ми вам будемо радіти. Беремо насіння чорнобривців і не густо сіємо. Паличкою ґрунт засипаємо. Робимо ще одну борозну для фіалки триколірної. Беремо насіння і також промовляємо. Проростайте наші квіти, ми вам будемо радіти. І не густо сіємо насіння. Загортаємо ґрунтом і зволожуємо теплою водою. Помітимо наші рядочки, щоб пам'ятати, де ми посіяли, яке насіння. Розмістимо наш лоточок на підвіконні, де є багато світла і тепла. Час пройшов, і пора наші квіти висаджувати у квітник. Для роботи в квітнику нам потрібен інвентар: сапка, лопатка, граблі, лійка з водою. Граблями розпушуємо ґрунт. Сапкою робимо ямку. Наливаємо води. Лопаткою беремо квітку. Корінцем у ґрунт саджаємо квітку і засипаємо ґрунтом. А зараз висадимо фіалку триколірну. Зробили ямку, налили води, корінцем у ґрунт, висадили фіалку і засипали ґрунтом. Тепер будемо доглядати за квітами і милуватися їхньою красою. Ми пам'ятаємо, що рослинам потрібно сонце та вода. Тож я пропоную вам закликати сонце віршем Марії Познанської «Здравствуй, сонечко». А для кращого запам'ятовування ми скористаємося таблицею.
Я всміхаю сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Скориставшись моїми порадами, ви зможете дома самостійно висіяти улюблені ваші квіти і висадити їх у квітник біля будинків. До побачення!